Хороший момент у Донбаса. Підключення і шайба у ворота. Здається, Єсіпов підключився по центру, а добив Віталій Доніка, якщо я не помиляюсь. Давайте подивимося зараз повтор. Середина першого періоду. 1-0 на користь дончан. Юліус Шуплер і Сергій Вітер на ваших екранах. Ось кидок. Кидок Єсіпова. Да, абсолютно точно. Квіченко пасує на Єсіпова, перекриває голкіпера Кокшаров і завершує старання партнерів Доніка класним китком ближню дев'ятку.